Новим головою Закарпатської обласної ради став Володимир Чубірко. Він замінив на цій посаді представника «Слуги народу» генерала СБУ Олексія Петрова. Обирали нового голову на позачерговій сесії обласної ради. Три попередні спроби були провальними. Процедура голосування була таємною. За Чубірка свої голоси віддали 37 обласних депутатів з 57 присутніх. 45-річний політик з 2014 по 2015 роки вже очолював обласну раду. За освітою економіст, працював директором на комерційних підприємствах.